Який буде наш світ за 50 років? Сценарій перший. Його не буде за 50 років. Як я сів літак в Сан-Паулі, в Бразилії, до Берес-Айрес, підняв газету, а там на першій сторінці було написано тільки два слова. Arriva Gavrilishin. Чула перша сторінка. Приїжджає Gavrilishin. Так, приїжджає так би спаситель свого роду. Дуже важливо слухати, дивитися, але і слухати. Ну, а Міша Горбачов почав від перестройки, витягнув партію, яка була червоною ниткою, яка все разом та тримала. Ну і лопнув той Радянський Союз, на наше щастя. Світ повинен переходити на нову парадигму, де не є тільки універсальна декларація прав людини, але є також універсальна декларація обов'язків людини.